Станції тривожної сигналізації або бокси з кнопками швидкого виклику зовсім незабаром можуть з'явитися на вулицях міста. Обладнання планують встановити на трасі здоров'я, в парках і в центрі Одеси. І бокси, і станції будуть пов'язані з муніципальною системою відеоспостереження. На реалізацію проєкту буде виділено близько 3 мільйонів гривень. Вона має купольну камеру, вона має 2 порти. Камера реагирует на вхождение, скажем так, в зону размещения этой станции, то есть там круг радиусом до 5 метров. Заходит человек, срабатывает сигнал, оператор уже сразу включается, может включиться с ним в диалог.